5 гучних вибухів напередодні пролунало і в Приморському районі окупованого Маріуполя. Одразу після цього окупанти підняли в небо авіацію. Про це повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. З його слів, вибухи сталися в районі порту. Відомо, що раніше росіяни завезли туди техніку та протиповітряну оборону елементи. Андрющенко зазначив, що після вибухів над містом було помічено велику кількість ворожих літаків. І зараз з нами на зв'язку Анна Романенко, журналістка з міста Маріуполь. Пані Анно, доброго дня вам. Вітаємо. Доброго дня, вітаю. Пані Анно, намагаємось зрозуміти, що ж відбулося в Маріуполі, яка ситуація там. Можливо, вам відомо, що стало причиною вибухів у порту? Розумієте, інформація дуже обмежена з Маріуполя, тому що люди не можуть, бояться з'ясовувати причини, наслідки і вимушені довіряти тій інформації, яка походить від окупаційної адміністрації. Звісно, що люди питають, що відбувається, що за вибухи. Спочатку окупаційна адміністрація, вибачте, відповідала, що це чергове розмінування території. Потім була з'являлася інформація в соціальних мережах про те, що все ж таки спрацювала російська система ППО, і люди бачили якісь вибухи в небі. І це підтверджують мешканці, з якими я поспілкувалася. Але де саме, що саме вибухнуло, де саме і що пошкоджено, на жаль, з'ясувати не вдалося. Взагалі ситуація в Маріуполі така, що там щодня щось вибухає, і люди знаходяться зараз останнім часом в стані напруги, але не завжди це саме виключно вибухи, бо ще такі дуже схожі на вибухи звуки люди чують від того, що демонтують будівлі. Будівлі демонтують щодня. Всередині будівель там так є залишки нерозірваних снарядів, і це теж викликає такі звуки. То місто просто здригається майже щодня, і це дуже-дуже тривожить людей. Пані Анно, про демонтаж ми вже чуємо певний час. Там взагалі від міста щось залишилось, що вони все демонтують і демонтують? Від певних районів вже нічого не залишилось. Наприклад, на лівобережжі там цілі квартали, особливо вздовж бульвару Меатида і трошки лівіше, там нема нічого, там просто пустеля. Те ж саме відбувається на мікрорайоні Черемушки, це Приморський район міста, дуже привабливий для маріупольців був у мирні часи. Так от там з всіх забудов таких висотних залишилась лише одна багатоповерхівка, одна з цілого мікрорайону. Уявіть, що там зараз в місті. І найстрашніше для людей те, що зараз окупанти демонтують активно дуже центральну частину Маріуполя. Це та частина, яка створює особливий облік міста, і саме його стирають з обличчя землі. Тому це дуже боляче сприймається людьми. І я не знаю, що ми встигнемо побачити. Сподіваюся, що вони не встигнуть все зламати. Пані Анно, хочу ще з вами поговорити про атмосферу, яка нині панує в місті. Розуміємо, що отримувати об'єктивну інформацію з Маріуполя нині непросто. Тим не менше, Маріупольська міська рада в соціальних мережах повідомляє про шалений тиск на містян. І навіть дійшло до того, що окупанти вже дісталися дітей. Що вони роблять? Вони шукають серед містян людей, які налаштовані, мають проукраїнську позицію і чекають на Збройні сили України. З того, що ми знаємо станом на сьогодні, перевіряють мобільні телефони школярів. Діти наполохані, батьки, відповідно, так само. Що ви знаєте про це? Це дійсно так. І я хочу зазначити, підкреслити особливо, що ця політика, ці дії окупантів, вони відбувалися з першого дня. Просто дуже мало інформації звідти виходить. Але я знаю окремі прізвища людей, які потрапили до цих, я не знаю, підвалів чи тюрми, де вони там тримають полонених, саме через дописи в соціальних мережах. Деякі люди, наші місцеві маріупольці, які пішли на співпрацю з ворогом, просто зараз здають, доносять, строчать доноси на своїх земляків і повідомляють, що от вони мають проукраїнську позицію. Тому люди, які зараз чекають на Україну в Маріуполі, вони дуже налякані, вони намагаються не з ким спілкуватися взагалі,
взагалі навіть з сусідами. І ця ситуація дуже тривожна. Оця інформація про дітей, вона також зараз набрала розголосу, але я хочу зазначити, що батьки повідомляли з вересня місяця, що дітей питають, про що розповідають батьки дома, про що розмовляють дома на кухні. Це все відбувається на уроках, в класі. І це одна із задач, які ставить окупаційна адміністрація перед вчителями, які погодилися на співпрацю. Тому я вважаю, що люди зараз дуже-дуже небезпеці знаходяться в окупованому Маріуполі. А пані Анно, скажіть, будь ласка, дітей навчають за російською шкільною програмою, про українську мова взагалі не йде, правильно? Звісно, за російською, все за російськими стандартами. Зараз якраз досліджую цікавий документ, який я отримала від Маріупольського спротиву про план виховної роботи. Поки що не готова розповісти детально, бо опрацьовую цей документ. Але те, що я там в цьому документі побачила, це жахливо. Майже щодня обов'язкові співбесіди з дітьми про те, як насправді називається їх батьківщина, що вони мають служити цій батьківщині під назвою Росія, що вони обов'язково мають брати участь у заходах, спрямованих на допомогу російської армії. Все це в планах управління освіти окупаційної адміністрації Маріуполя. Це жахливо. Що стосується української мови, то спочатку, з вересня, окупанти намагалися загравати з батьками і повідомляли про те, що українська мова збережеться одну годину на тиждень в якості факультативу, тобто за бажанням батьків. Але вже через місяць цей факультатив був скасований усіх без виключення шкіл. Тобто розпочинали вони так, а закінчили як завжди. Українська мова заборонена, не викладається в маріупольських школах. Пані Анно, а взагалі великий відсоток вчителів все ж перейшли на бік окупанта і викладають по усім програмам, про які ви розповідаєте? Чи вони ще козачків позвозили? О, я знаю, що дуже багато. Я знаю, що 1800 вчителів станом на вересень, українських вчителів, або повернулись в Маріуполь, або не виїжджали з Маріуполя. Це майже половина з тих, хто викладав в маріупольських школах. І це жахлива картина, яка демонструє насправді такий провал кадрової політики міської ради щодо роботи з викладачами. Але, звісно, що із цих 1800 педагогів не всі погодили співпрацювати. Але відмови, вони поодинокі. Їх можна порахувати на десятки. А от більше тисячі все ж таки співпрацює. І саме тому от в Маріуполі склалася така ситуація, що окупантам не довелося завозити викладачів з Російської Федерації, як це відбувається, наприклад, в інших окупованих містах. Пані Анно, буквально коротко наостанок. Скажіть, будь ласка, ось ця пропаганда, вона ведеться ж не тільки в школах. Російське телебачення допомагає, воно там зараз налаштоване добре для містян? Так, майже всі отримують інформацію з російських каналів, російського телебачення. В Маріуполі працює філіал так званого республіканського каналу, який називається «Маріуполь-24». Там є журналісти, які стали колаборантами, маріупольські журналісти, але їх небагато. Тому приїхали з Пітеру і з Донецька. І от ці люди реалізують російську пропаганду на місцях. Української інформації дуже мало. Дякуємо вам, пані.